виконує ансамбль бадуристів Джурицької музичної школи. Керівник Світлана Волкова.
Слова Тараса Григоровича Шевченка. Музика народна. Тече вода з-під Явора. Виконують учні першого класу Джуринської районної дитячої музичної школи. Мамочко люба, кохана, рідненька, ти, наче сонце, ласкава яненька, ти найдорожча у світі людина для кожної доні, кожного сина. Ніжна, турботлива, добра матуся, я усім серцем до тебе горнуся. Танець «Полька-Українка» виконує хореографічний колектив «Зоре парк», балетмейстер Ірина Гоменюк.
Хантер, обробка Ігора Шайновича, Джон Грей. Виконує ансамбль саксофоністів Пробіжнянської районної дитячої музичної школи. Художній керівник Ігор Гургаш, концертмейстер Віра Сорокопут. Чому?
пісня «Свіча» прозвучала у виконанні завідувача клубу села Давидківці Ірини Павлінської. Хореографічна постановка Ольги Дембінської. Молюсь за тебе, Україно, щодня і щоночі у думках, коли ми разом, ми єдині. Молюсь за кожного із нас. А прошу в тебе, милий Боже, щоб мир настав на цій землі, щоб серця не зупинялись, адже вони ще молоді. І прошу Бога для народу, будь ласка, Боже, збережи життя людей і їх свободу. Будь ласка, нам допоможи. Мабуть, в цей час лише молитва доречна у моїх рядках. Я сподіваюсь, що почує мене Господь на небесах. І буде мир в моїй країні, і буде спокій у серцях. І стане вільна Україна, я знаю, там, на небесах, є душі тих, хто вже загинув у цій жорстокій боротьбі. Та пам'ять вічна залишилась у кожній людяній душі. Молюсь за тебе, Україно, молитві сила моїх слів. Молись і ти, бо ми єдині. Молись за тисячі життів. Такий неспокійний та буремний час весь світ чернішим своїми щирими душами та серцями молиться за мирне небо над Україною, за єдність та злагоду українського народу. Єднаємося усі в єдину велику Христову сім'ю. Славімо величне ім'я Господа Бога задля Його благодаті над нами. Змилуйся, Господи, над нами. Зроби, щоб вороги стали братами, щоб їх душа наповнилась теплом, а серце – світлом і добром. Просимо Всевишнього за навернення гріхів та за те, щоб чинилась воля Божа, як на небі, так і на землі, бо народилась і сформувалась молода духовна нація, що свідомо йде обороняти свою неньку Україну. Нація, яка знає, за що бореться. Небесні сотні виконує учнівський вокальний ансамбль Дворицької районної дитячої музичної школи, керівник Світлана Волкова. Thank you.
слова і музика Анатолія Матвійчука. «Кленова балада» звучить у виконанні учениці 4 класу Улашківської районної дитячої музичної школи Марії Балян. Клас викладача Іванни Натолочної. Thank you.
вони зриняться житом і вруняться колосом без меж. Скільки я на світі буду жити, ти в моєму серці не помреш. Доки в грудях буде серце битись, втратити тебе я так боюсь. Я на тебе хочу надивитись, і чомусь ніяк не надивлюсь. Слова і музика Петра та Павла Солодух. Біля Тополі. Виконує Іванна Натолочна в супроводі Улашківського учнівського ансамблю народних інструментів, керівник Степан Капій. Дякую.
театралізована хореографічна постановка «Мовчить обеліск». На сцені учні театрального та хореографічного відділів Заводської районної школи мистецтв, керівники Галина Чайківська та Ольга Дембіцька. Thank you.
вірші Бориса Олійника, музика Ігоря Поклада, обробка Ольги Токар, пісня про матір. Виконує вокальний ансамбль викладачів Пробіжнянської районної дитячої музичної школи, художній керівник Віталій Приємський. Гума, гума, гума.
Thank you.
нехай світанок травневим святом над цілим світом зоряно цвіте. Хай сяє сонце в серці слово мати, таке незгасне, вічне і святе. Навчи нас, Божа мати, служити щиро Україні і засівати щедро ниви зерном, що повним уродили. Стуливши руки у молитві, благаю, цариця Всевишня неба і землі, благослови наш рід великий миром, любов'ю та добром. Українська сюїта, уклін тобі, Україно, виконує володар гран-прі всеукраїнського конкурсу фестивалю «Зірковий круг» зразковий ансамбль танцю «Галицькі візерунки», керівник Ольга Дембіцька.